На Київщині горять торфовища, чадять поля поблизу Ірпеня і у Вишгородському районі. Жителі скаржаться на дим і зачиняють вікна, а рятувальники вже третю добу намагаються загасити торф. Чим небезпечний цей гар і як рятуються люди? Далі Вікторія Пластун. Ми можемо це все відкопати і потім опять прилити. Так, уже другу добу рятувальники гасять торфове поле поблизу Демидова. Тут поклади торфу подекуди на метр завглибшки. Вона виникла на площі близько десь 2,5 гектар. На сьогоднішній день залишилося 2 гектари. Тобто за 2 доби ми потушили 0,5 гектара. Люди, які живуть неподалік, кажуть, до диму вже звикли і на роботу рятувальників не нарікають. Уранці смердить, так? А днем як вітер, так нема. А утром і вечором, і ночью. Дим від торфовищ небезпечний, застерігають медики. Якщо вдихати його протягом 2 годин, можна отруїтися. Отруєння чадним газом і оксидами нітрогену призводять до збоїв в роботі організму. Це кожен день симптоми легкого отруєння. Головний біль, нудота, блювання, хоча б марливі пов'язки, хоча б адсорбенти. Кожне займання треба ретельно заливати водою. Після цього рятувальники перекопують ґрунт, щоб він не спалахнув знову. Щодень на цьому полі працюють близько 20 рятувальників. Вони вже локалізували пожежу. Повністю загасити її, кажуть, сподіваються за 2-3 дні. Вікторія Пластун, Дмитро Шенчук, Перший національний.